знаю. Це програма «Знакові постаті». Медійний досвід та реальні історії в особистостях. У студії працює Оксана Піддубна. Сьогодні наша гостя – відома польська тележурналістка Марія Степан. Українка за походженням, що народилася і виросла у Гданську. За висвітлення життя поляків за кордоном отримала відому премію імені Мачея Пожинського. Доброго дня, Марія. Доброго дня. Я відразу пояснюю, я народилася в Білостоці, а живу в Гданську. Ну, але це невеличко. Але виросла в Гданську, закінчив університет в Гданську. Так. Марія, ви працюєте на громадському телебаченні, але заснованому державою. В Україні побутує думка, що державні медіа – це погано. Наскільки є особливим робота на громадському телебаченні в Польщі? Просто ми працюємо. Не думаю, що працювати на громадському телебаченні – це погано. Навпаки, я горда тим, що я працюю на громадському телебаченні. І все. В Польщі просто буває інак, по-інакшому, як на Україні. Та, а як в Польщі? Яка думка щодо громадського телебачення? Які особливості в порівнянні з українськими реаліями? Знаєте, я не знаю, чи я права до цього і чи я можу добре порівняти громадське телебачення українське і громадське телебачення польське. Коли я скажу, що немає тем, про які ми не можемо говорити на громадському телебаченні, я думаю, що це буде доста. А чи витримує конкуренцію громадське телебачення? Так, ми вперше. Я працюю на програмі «Відомості». Це є головне видання програму інформаційного на першому програмі національному «ТВП-1». І ми виграємо з конкуренцією, яка сильна, але ми є перші. Нас оглядає, слухає, дивиться найбільша кількість людей в Польщі. Та, а скільки десь, якщо? Пересічно, це є 3,5-4 мільйони, часом і більше. Залежно від того, які перед року, які новини і так далі. Тобто ваша редакційна політика повністю незалежна від держави? Повністю незалежна від держави, так. В Україні телебачення все-таки є основним рупором формування громадської думки. Воно є досить впливовим в інформаційному просторі. Чи є воно таким в Польщі? Чи є впливовим телебачення? Так. А чи відчуваєте ви свій особистий вплив на формування громадської думки? Ні, ну, журналіст не може бути демюргом, не може думати, що він є дуже важлива особа, яка говорить про важливі речі і впливає на мислення інших людей. Ні, журналіст є тому, що так виглядає його робота. Його робота полягає на цьому, в цьому, щоб передавати світ таким, яким він є. Стільки. А коли ще це впливає якось на життя інших людей, допомагає іншим людям зрозуміти світ, все. А чи були такі конкретні випадки, що саме ваша робота якось змінила життя інших людей в позитивному плані? Так, тому що я працюю, займаюся соціальними, побутовими речами, людьми просто. Часом я бачу силу телебачення, що ми можемо помогти комусь. Ми не є скринька, до якої можна скинути всі проблеми і вирішити ці проблеми через те, що ми про них розкажемо. Але є такі незвичайні випадки, коли через те, що ми про щось розказали, ми десь доторкнули якоїсь такої тонкої струни в інших людях, які вирішили, що вони поможуть. Розумієте? Ми самі не допомагаємо, але через це, що ми розказуємо про це і трапляємо до думок і ума інших людей, то ті інші люди допомагають. Так буває. А чи вважаєте ви, що це певна місія вашого життя? Чи сприймаєте лише як роботу? Ні. Журналісти, вони не монахи. І вони не займаються місіями. Це така робота, як бути лікарем, юристом. Коли при нагоді ми ще нам вдається поміняти світ на краще. Супер. Влітку польські ЗМІ активно висвітлювали питання Волинської трагедії. Вам, як українці за походженням, наскільки важко було займатися цим питанням, виконувати свою роботу? Так. Це було важко, тому що я напівукраїнка, напівполька. В мене мати полька, батько був українець, він вже помер. Складна ситуація. Але я свою роботу приймала і робила, як найкраще вміла. Між іншим, я поїхала до Святослава і записувала з ним інтерв'ю. Я з ним говорила до сих пір, поки він ще не приїхав в Польщу. Я завдала йому питання, ваше блаженство, що ви думаєте про це?
чи Волинська трагедія – це був геноцид. В мене не було якихось таких, знаєте, перепон внутрішніх, щоб такого питання йому не завдати. Це моя робота. Треба бути об'єктивному попри все, попри ким ти є, як себе почуваєш. Треба також бути... Вибачте, я часом, може, не так говорю літературною мовою українською, як треба, тому що я її ніколи не вивчала на жодних факультетах, просто тільки що мене батько навчив. Але маю надію, що я чітко розказую свої думки. Треба бути об'єктивному просто в тому, що робиться. І треба бути... мати просто хребет і вміти відказувати навіть на найгірші, найбільш важкі питання. Треба бути цікавим у світу. Навіть тому і в таких випадках, як та Волинська трагедія, яка вона бути може доторкає безпосередньо. Тому я теж не поїхала на Україну і я не працювала при ті події на Україні. Я думаю, що так було коректно. Хай займаються ті, які не мають жодних зв'язків родинних з цією трагедією. Я є переконана, що я би це зробила найкраще, як я б таки потрапила. Я б хотіла, я певно, якби мені сказали, тобі треба там їхати, я б поїхала і це зробила. Але я тоді вирішила, що краще хай то хтось зробить, хто не має жодних зв'язків родинних. Але до сих пір працювала дуже сильно і дуже міцно. Саме, кажу, я говорила зі Святославом, в мене не було жодних якихось таких питань, що я, мені не вільно, не можна, не треба працювати при цій темі. Ви наполовину українка, наполовину полька. Так. Чи відчуваєте ви себе українкою, коли приїдете в Україну? Так. Ну, знаєте, я не знаю, як це вам розказати. Очевидно, що так. Ну, мої коріння є і українські, і польські. Ну, то, тому відчуваю себе і полькою, і українкою. Ви також освітлювали життя поляків за межами країни. Так. І на вашу думку, як живеться полякам в Україні? Не знаю. Так насправді не знаю. Тому що коли ми приїжджаємо, робимо якісь матеріали, так, ми клаптик. Ми дивимося тільки на невеличку справу. Але живуть тут. І вони теж думають, що вони почувають себе поляками, правда? Але також люблять Україну, тому вони тут залишаються. Так мені здається. А коли ви приїдете до Польщі, ви почуваєте себе полькою? Так. Так. Коріння українське і польське. Ну так то є. Ну, мене хтось питає, ну добре, ну але як то є? Ти є українка чи ти є полька? Я кажу, я і полька, і українка. Ну просто так буває в житті. А у вас дуже добра українська мова. У вас дуже гарно виходить. А дякую. Та, а чи є певний образ українців у польських ЗМІ? Ні, то минули такі часи, коли українці були негативно постерігані через історію, складну дуже історію, так, з якою ми ще до сих пір не вміємо собі якось попорядкувати в головах. Так? Стереотипів вже немає. Не думаю, щоб він був поганим або супердобрим. Просто, так як інші, так іспанців дивимося, росіяни дивимося, литовці чи якісь інші нації. Українці також є. Не можна сказати, що українець значить злий або українець значить добрий. Ні, просто українець. Тобто польські ЗМІ намагаються бути більш-менш об'єктивними в цьому питанні? Не більш-менш. Намагаються бути об'єктивними. А чи можеш це зробити українці, щоб змінити певний якийсь образ, які бувають певні моменти, коли українці не є все-таки дуже гарно показані в польських ЗМІ? Наприклад, коли це питання контроверсійне. Ти сам, а коли ви думаєте, що були погано показані українці в польських ЗМІ? Навіть не так. Був один матеріал українки Каті Панової, який вийшов у Ньюзвіку, вона показала українців як таких, що працюють на заробітках, і до них дуже погане ставлення поляків. І вона показала таких українців, які потерпають від польського ставлення. Працюють вони ніби як дешева робоча сила. А ви думаєте, що це погано? То це правда, це так є. То ми маємо що, не про це не говорити? Є українці, які працюють на чорно в Польщі. Так. Так як є поляки, які працюють на чорно, так? В Лондоні. Так само є українці в Польщі, які працюють на чорно. Чи є погане ставлення?
можна знайти і погане ставлення, а можна знайти також хороше ставлення, коли, попри все, українці є дуже гарно, українці дуже гарно спостерігають поляки. Тому саме, що вони працюють і допомагають їм вирощувати дітей, правда, прибирати кімнати. Така і правда, так є. Не вдаваємо, що цього немає. Так є. Є українці, які працюють на чорно в Польщі. Але чи ставлення поляків зверхнє до цих українців? Ні. Ні, ну може є випадки, правда, що хтось, але то просто так, то є погана людина, що вона зле ставиться. Нормально, це, ну так само можна знайти і поляка, який працює в Лондоні, так? І погане ставлення якогось англійця до нього, тому що він працює, йому якось там допомагає. Ні, не думаю, не погоджуюсь з тим. Так, тобто поляки заселяться дуже добре до українців. То теж не є так, що ага, бо всі поляки кохають українців. Ні, просто життя. Одне ставляться так, друге ставляться так. І не можна генералізувати і говорити, що поляки зле постерігають українців, або поляки дуже добре завжди постерігають українців. Поляки постерігають різних людей. І стереотипи, певно, ще десь там є, але вони не є такі сильні, які ви, наприклад, були ще кілька років тому назад, так можна сказати. Польща виступає активним прихильником євроінтеграції України. Так. Чи готова Польща, і, можливо, чи готові самі поляки до того, що кордони розширяться, і що кордони Європейського Союзу стануть кордонами України? А що ви розумієте в цьому плані, що ви говорите, чи готові поляки? Чи готові вони прийняти Україну до себе як частину Європейського Союзу? Що не буде більше кордону між Україною? Що... Знаєте, я думаю, що... Пересічний поляк, він не думає сильно над тим, чи він є готовим прийняти українців до себе. Його це так сильно не займає. Цим займаються політики. Коли вирішиться так, що Україна буде намагатися вступати в Євросоюз, і коли це... Не думаю, щоб поляки вийшли на вулиці і протестували проти цього. Це нормально. Так як ми... Раніше тож Хорватія, правда, цього року, вступила в Євросоюз. І якось поляків це спеціально не займало. Тут може бути по-інакшому, тому що тоді раптом... Але я думаю, ні, я не думаю, щоб якось поляків це спеціально турбувало, що навпаки, думаю, що буде їм легше, що вони не будуть останнім кордоном Євросоюзу, бо тепер так є. Що Польща є останнім кордоном Євросоюзу, так? Україна стане? Україні буде важче? Ви думаєте, що буде важче Україна, чи зможе Україна перейти на ці європейські, на ті ритми життя, які є зараз у Польщі? Я б дуже хотіла, щоб так було. Знаєте самі, як тяжко і важко переїхати через кордон польсько-український тепер. Нам, полякам, ще є легше, так? Але також, як подивимося на кордон, скільки там треба стояти, на машині треба як далеко їхати. А коли будуть відкриті кордони, коли супер, тож у нас є тільки в спільних корінні, так? І є і цвинтарі маємо спільні, і поляки мають якісь там своїх родичів на Україні, українці мають родичів в Польщі, приїжджають студенти до нас, правда, з України. Буде легше. Я думаю, що ми всі будемо згідні, і нам буде дуже подобатися, що Україна буде в Євросоюзі. Запрошуємо. Дякуємо. Сподіваюсь, ми станемо однією великою європейською сім'єю. А наскільки готові ментально українці стати європейцями, на вашу думку? А то від вас залежить. Це від вас залежить. Я думаю, що це міняється. Як я до вас їздила на вибори там протягом останніх 15-20 років, я бачу зміни. Знаєте, то є так, що раніше українці так сильно ще не їздили на Захід. Тепер дуже українцям відкрився світ, українців є всюди багато. І їдуть в Італію, в Польщу, в Англію, і за океан, і вони бачать, як інші живуть. І знають, що Європа може бути всюди, також на Україні. І я думаю, що тепер українцям легше. Коли вони побачили світ, зрозуміли, що краще бути відкритому, як закритому. І що ближче їм бути разом з Європою, як з Росією. Просто. Хоча, коли я їду на схід України, там менталітет є трошки інакший.
Це є по-інакшому. Але я думаю, що звідтам також люди їздять і дивляться на світ, і бачать, що, що не можна закриватися тільки в своїй державі, в тому місті, що майбутнє є. Ну, ми всі майже є тепер, ну, інтернет є так сильним знаряддям, ми так багато через нього знаємо, що, що бачимо, що, що краще, щоб ми мали простіше жити, щоб могли дивитися на цілу землю, очевидно, кохаючи свою рідну. Але насправді статистика показує, що досить невеликий відсоток українців були за кордоном. Все-таки переважна більшість проживає тут, в Україні, і не знає, що коїться у світі. Інтернет, на жаль, не допомагає. А ви дивилися на останнє допитування? І те показало, по-моєму, як я помиляюся, мені поправте, 53% українців, вони готові вступити в Євросоюз. Ну так. 53%. Більше, як половина. А ще, думаю, що 4 роки, а напевно 10 років тому, це було 20%. Це є різниця, це є якісна різниця. Так що міняються українці. Може, не всі їздять, може, не всі, але бачать. Тому я говорю, є інтернет, можна подивитися на різні сайти, можна подивитися на інше телебачення через інтернет. Немає заборонено. То в Лукашенки тільки так, що ще треба, не можна дивитися деякі канали і деякі газети читати. І він розділює, виділює, що кому можна. В Україні, попри все, ніхто інтернету ще нікому не заборонив. Так, це правда. Люди можуть спостерігати за світом, не виходячи. Також побутує думка, що Україна – це буфер між Європейським Союзом та Росією. Правда? Чи згодні ви з цим? Так, я з цим згодна. Це є буфер. Я знаю, що інтернет і та, це все міняє і так далі, але все ж таки Україна є таким буфером між Євросоюзом а Росією. Ви є дуже важливою державою, ви повинні… Я думаю, що ви про це знаєте дуже добре. Що Росії буде дуже вигідно вас тримати біля себе. Бо тоді не Росія притуляється до Європи, тільки Україна, правда? А коли Україна буде по тому боці, Росії буде важче. Так, думаю, так, це є буфер. А чи розцінюєте Україну як самостійного гравця? А це питання до ваших політиків. Не знаю. Маю надію, що так. Що це є самостійний гравець, що Україна є самостійною державою. Україна має свої завдання, цілі, а від політиків залежить, в котрий це бік піде. А чи залежить це від українців теж? Ну, ви самі знаєте, що кого ви вибираєте. Ви вибрали свого президента, він визначив вашого прем'єр-міністра, вони очолюють українців. В Польщі було так, коли ми вступали в Євросоюз, в нас було референдум. І тоді голосував цілий народ. Народ говорив, хочем, не хочем. Як ви зробите, тільки від вас залежить. Чи вас політики будуть намагатися, щоб також було референдум і щоб всі українці вирішили, хочуть вступати в Євросоюз чи не хочуть, чи зроблять це політики за цілий народ. Але також, щоб не говорити, це від вас залежить, тому що ви вибираєте політиків. Але Україна все-таки має такий досвід, що вона не є дуже правильна в цьому виборі політиків. А хто так говорить? Ну, побутує така думка, що... А хто таку думку... Це можна почути. Українці кажуть, що ось ми вибираємо, але цей вибір нічого хорошого не призводить. Вибирали Ющенка теж нам не дуже добре. Зараз вибрав Януковича і теж погано живемо. І українці якось не можуть зійтися в тому виборі, що вибрати когось хорошого, хто був би хороший для них, для всіх, про кого б вони сказали, ось так ми вибрали справжнього президента. Це є такі... Але, на вашу думку, недостаток у вас є демократії на Україні? В даному етапі так.
А в чому це проявляється? Банально це проявляється в тому, що ЗМІ залежні. Нас назвали країною з частково незалежними ЗМІ. Тобто Україна з частково незалежною свободою. Так, я була у вас рік тому на виборах парламентських, і я бачила, коли в телебаченні показували тільки ті партії, які були, як то можна сказати, не знаю, допоможіть мені, не опозицію, правда? Такі найбільше провладні, так. Провладні партії. Так, а все ж таки вибори доказали, що українці – це мудрий народ, і ці вибори не були такими. Очевидно, кампанія була недостатня, правда? Вона ще не мала, були якісь там недоліки в цій демократії. Ну, щоб там не говорити, порівнюючи вибори 2012 року, а вибори перед помаранчевою революцією, я думаю, що немає питань. Ви є демократична країна, ви йдете в доброму шляху, в доброму напрямку. Власне, ви думаєте, що цей добрий напрямок приведе нас таки до Європейського Союзу, якщо Україна не схибить? Це не питання до мене, це питання до вашого президента Януковича. На жаль, я не можу поставити питання президенту Януковичу. А я вам цього бажаю, щоб ви мали таку змогу, щоб ви запитали президента Януковича. Пане президент, як ви думаєте, чи ми недовго вже будемо в Європейському Союзі? Але все-таки, на вашу думку, українці ментально ближче до Європейського Союзу чи до Росії? Знаєте, я замало знаю Україну. Я до вас дуже часто приїжджаю, мені Україна по душі. В мене замало даних, щоб сказати так чи сяк. Я думаю, що ви просто поділені. Що ви просто поділені. Що все ж таки сходу України ближче Росії, Заходу, ближче Європи, Польщі, так? Німеччини, інших держав. Так, ну, є, але чи це зле? Ну, важко мені це сказати. У вас складна ситуація. Навіть подивіться, покажіть мені іншу державу на світі, де, хоча мова державна є одна, ви навіть на телебаченні спілкуєтеся двома мовами. Так? Журналіст питання завдає в українській мові, йому відповідають в російській, і в нікого немає з тим проблем. В кожній державі в Європі це була велика проблема. Немає змоги, коли в мене державна мова українська. Я вважаю, що повинно бути це на телебаченні, по радіо, ну, в газетах, що так ж немає, правда? То я говорю українською мовою. Це просто не до подумання в іншій державі. Не знаю жодної іншої держави, де б ті дві мови, так? Та друга незаконно, щоб вони існували біля себе. Так вважаю. І це показує, це є доказ на це, що ви є поділені дуже міцно. І що Сходу ближче Росії, Заходу ближче Європи. Але, з другого боку, може, в тому і ваша сила, що ви і маєте такі цінності. Ну, складна в Україні ситуація, а через це дуже цікаво всім журналістам на світі, думаю. Ви спостерігали за тим, як працюють українські тележурналісти, і можете порівняти зі своїм досвідом в Польщі. Які є такі найбільші особливості, на вашу думку? То, що ви самі сказали, що ваші тележурналісти відстоюють владу. Що... Ну, прикладово, коли в нас є якась подія, то вона є важлива, а не ті політики, які беруть участь. В Україні дуже часто, я не говорю, я не аналізую, щоб нікого не скривдити, але дуже часто є так, що коли президент бере участь в якійсь події, то не важлива є подія, таке важливе є це, що там приїхав президент. В нас так нема. Вас в першу чергу йде подія. Подія є важлива, так? А що президент там був, добре, ми його покажемо, якщо щось важливого сказав, також її зацитуємо. А як він там нічого цікавого не сказав, ми ніколи не будемо його цитувати. І в цьому, думаєте, найбільша особливість в тому, що... Так, я думаю, що так, що СМІ забагато займаються тими, які керують країною, а замало займаються просто людьми, українцями. Тож на Україні не є тільки політики і кримінальні справи. А коли я дивилася вісті, я, вибачте, може я когось кривджу, може я тут не живу, але в мене таке було враження, що у вас тільки є політика і кримінальні справи. А це неправда.
А це редакційна політика телебачення така, саме того телеканалу, який ви дивились. Насправді, це і є, мабуть, загроза для сучасного молодого журналіста, який хоче йти на телебачення, але не хоче висвітлювати цю тему, не хоче бути маріонеткою в руках редакційної політики. Так. Я пам'ятаю, як в 2004 році я приїхала до вас на Помаранчеву революцію, я тоді ще працювала по радіо. І пам'ятаю, коли першою збунтованою особою на українському телебаченні була жіночка, яка пояснює, як це правильно по-українськи, на мігі. Переклад для тих, хто не чує. Так. І вона лапками сказала, що коли там переводила, правда, тим, що не слухайте, що він говорить зле, він помилявся, я вам говорю це, що тоді всім здавалося, що врешті-решт українські журналісти, які працюють на телебаченнях, зрозуміли, що їм треба відстоювати українців, а не українських політиків. Коли це все тепер можна сказати, що історія повернулась, все ж таки я не скажу, що вона повернулась в це саме місце. Все ж таки, що може не так погано. Міняйтесь, будь ласка, в ваших руках тепер українське телебачення. Працюйте над собою, вчиться в школі, щоб ви могли поміняти і не датися себе вправляти. Так думаю. Але мені здається питання в тому, чи зможемо ми зорганізуватися, чи є ми такі єдні в тому, щоб зламати цей спротив. Від вас залежить. Все в ваших руках. Добре. Дякую вам, пані Марія, за таку цікаву розмову. А глядачам я нагадую, що в нашій студії була Марія Степан. У студії працювала Оксана Піддубна. До зустрічі в ефірі та мережі.